Можна? Пане Панове, ми вас раді вітати на центральному матчі 10-го туру. Нагадаю, ця дуель, можливо, стане визначальною за кольора. Бастіон, Енді Метал. У мене це Ренобе. Передача на Сивака, той зупиняє м'яч. Трішки грудьми, трішки коліном, але зберіг його на свого клубу. Нова Сивака, це здорово, він грає, Сивак! Metal, знову.